Боротьба об'єднує. У Києві відбувся дитячий турнір з вільної боротьби «Мухаджир Опен». У змаганнях взяли участь понад 300 дітей різних національностей віком від 6 до 13 років. Організаторами заходу є громадська організація «Берлік» та Федерація спортивної боротьби Автономної Республіки Крим. Традиційно турнір почався зі вступного слова муфтія Криму Айдера Рустемова. Іслам, як я впевнений, будь-інша світова релігія спонукає бути сильним. Але сила – це не все. Заперш ми повинні бути гідними. Тому будьте в першу чергу гідними та сильними і будемо разом деокупувати Крим, бо мухаджир – це переселенець, і будемо разом будувати нашу Україну. У першому двобої чисту перемогу, поклавши суперника на лопатки, здобув 9-річний Ільяс зі Старого Криму. Перемігши наступних борців, дійшов до фіналу та став чемпіоном турніру в своїй ваговій категорії. Я не люблю проігрувати. Це Ізет Фантонджиєв. Він поклав свого суперника на лопатки. Йому 13. Хлопець народився в Єгипті, згодом переїхав з батьками до Криму, а зараз живе на Київщині. За 6 років тренувань та змагань з вільної боротьби у нього з'явилася своя тактика ведення бою. Каже, що спочатку перевіряє, як бореться суперник, а тоді вже атакує. У нього є мрія, і він знає, як її здійснити. Мечтаю бути олімпійським чемпіоном. Сила волі треба. Надо очень усердно тренироваться, трудиться надо, дисциплину надо держать. У нас поставлены цели – это выучить Коран, это быть физически, морально, духовно сильным человеком для того, чтобы нести добро в общество. Спорт об'єднує всіх, незалежно від національності та релігії, каже віце-президент Федерації спортивної боротьби Криму Імран Усеїнов. Вважає, що курєш у кримських татар в крові, тож важливо залучати молодих спортсменів до олімпійських видів боротьби, щоб перед ними відкрилися великі перспективи. Ми думаємо, що в тандемі ми будемо розвивати боротьбу як греко-римську, так і вільну, і вже будемо бачити свої результати на світовій і міжнародних аренах. Коментатор Олександр Пастухов щиро здивований, на якому високому рівні організований турнір. Організатори подбали про все. Наші дітки вже мають привчатися до того, що вони є героями, вони є найголовнішими, незважаючи на вік, незважаючи на брак досвіду, незважаючи на те, що у маленьких ще не все виходить. Оце важливо. Боротьба – це не тільки перемоги на килимі, це гідні громадяни, справжні чоловіки, які люблять Україну і які готові творити добрі справи для прослави своєї вітчизни. Сергій із Житомирської області. Він в захваті від сьогоднішнього турніру. Каже, що за 3 роки тренувань дуже полюбив вільну боротьбу, тож відпочиває від спорту тільки на вихідних. Його улюблений прийом – мишоловка. Мишоловка – це коли тебе беруть на накат, ти береш його теж на накат і ти його починаєш сам крутити. На трибунах за дітей вболівали народний депутат Рустем Умєров та заступник міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій Снавєр Сейдхалілєв. Вони гідно оцінили турнір та поділилися думками щодо розвитку кримськотатарської молоді. Це нібито в нашому ДНК, але боротьба сама по собі зараз, як ви знаєте, це олімпійський вид спорту. Тобто це взагалі правильно, щоб Україна має такий досвід. У нас дуже гарна школа боротьби і ми повинні її розвивати. Ви знаєте, останнім часом у нас були олімпійські медалі. Україна привезла Жан Беленюк, Ленур Теміров, Парвіз були учасники, так, і вони отримали і медалі. Тобто ми повинні заохочувати нашу молодь для того, щоб вона продовжувала і розвивала боротьбу. В Чайках вже є культурний центр, є спортивний клуб «Берлік Спорт». Буквально у вересні відкрилася школа. Дуже великі плани щодо розвитку подальших проєктів. Це і повний цикл освітнього процесу, тобто з початкової школи до старшої школи, а також розширення саме спектру спортивної діяльності. Тобто зараз є команда по боротьбі, але планується також і футбольна команда та інші види спорту.
Переможців нагородили солодощами, кубками та чашками з символікою федерації. Крім цього, було 5 спеціальних призів: за волю до перемоги, за найгарніший кидок, приз глядацьких симпатій, за кращу техніку і приз від спонсора турніру. Інна Полякова, Іслям Пінка, Заман АТР.